Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я, її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про російсько-українську війну після саміту НАТО. З початком широкомасштабного вторгнення Росії у лютому 2022 року Україна боронить східний фланг НАТО. Саме тому Україна очікувала отримати збільшення військово-технічної допомоги від країн Альянсу, а ще отримати потужні безпекові гарантії. Вільнюський саміт НАТО зібрав високопосадовців з 40 країн. Понад 3 тисячі представників урядових та безпекових організацій з усього світу зібралися для того, щоб обговорити проміжні підсумки російсько-української війни, схвалити план регіональної оборони та розв'язати питання членства в Альянсі України та Швеції. Саміт НАТО також мав закріпити рішення країн Північно-Атлантичного альянсу витрачати від 2% власного ВВП на оборону. Своєю чергою країни Балтії, Литва, Латвія та Естонія на майданчику Вільнюського саміту затвердили декларацію про співпрацю у повітряному просторі. Для України основним пріоритетом було визначення чітких часових рамок, в які наша держава може стати членом Альянсу після війни, а також отримання безпекових гарантій до вступу. Напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що не хоче відвідувати саміт лише задля розваги, а прагне отримати усі рішення упродовж саміту. Великий вплив на рішення НАТО, за словами багатьох експертів, мали стати результати перебігу українського контрнаступу на півдні. Тож, чи справдилися очікування України в отриманні потужних безпекових гарантій та зброї, розбираємось далі. Через 16 місяців повномасштабної війни Україна пішла у наступ на армію загарбників. Тож очікування від саміту НАТО були пов'язані з пришвидшенням постачання Україні ракет та літаків. Крім того, офіційний Київ очікував отримати часові орієнтири отримання повноцінного членства в Північно-Атлантичному альянсі. Саміт НАТО у Вільнюсі розглядався Україною як важлива складова підтримки сил оборони на полі бою з точки зору серйозних рішень у військово-технічній та політичній площині. Керівництво держави добре розуміло, що в умовах триваючого військового протистояння російському агресору вступ країни до НАТО майже неможливий. Проте важливо було отримати бачення того, за якою процедурою відбудеться вступ України в Альянс після війни. Напередодні саміту міністр закордонних справ Дмитро Кулеба повідомив, що після тривалої дискусії країни-члени НАТО погодились скасувати план дій щодо членства для України на шляху до вступу в Альянс. Своєю чергою міністр оборони Олексій Резніков виступив з чітким переконанням, що Україна буде частиною НАТО, оскільки наразі єдина, хто має успішний досвід збройного протистояння з Росією. І дійсно, успішні дії Збройних сил України зі стримування РФ і повернення значної частини своєї території дають серйозні підстави так вважати. За півтора року війни Україна отримала величезну кількість озброєння та військової техніки від країн НАТО, перейняла досвід управління країн Альянсу та активно обмінюється розвідувальною інформацією. Тобто, де-факто, наша держава уже є частиною блоку у багатьох аспектах. І саме на Вільнюському саміті багатьма виражалося очікування, що це буде оформлено де-юре. Водночас президент Польщі Анджей Дуда напередодні саміту зазначив, що без України в НАТО важко уявити майбутню архітектуру безпеки в Європі. Загалом, понад 20 країн підтримали вступ України до НАТО, у тому числі Канада і Франція. Найбільш скептично до запрошення України в Альянс поставилися США та Німеччина. Остання, до слова, зіграла ключову роль у відтермінуванні на невизначений час отримання Україною ПДЧ на саміті НАТО в Бухаресті у 2008 році. Таким чином, Україні не вдалося отримати найамбітніше – офіційне запрошення до складу НАТО. НАТО йде тією ж траєкторією, яка була започаткована з Бухарестського саміту, з часів Бухарестського саміту НАТО 2008 року. Це, власне, обіцянки ті ж самі, які давалися в 2008 році, що Україна буде в НАТО, але коли вона буде, так ніхто це не вирішує. В цьому сенсі ніяких сюрпризів не було, оскільки НАТО обіцяє Україні членство, але без будь-яких гарантій, що це членство буде надано. Канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що для вступу до НАТО Україні необхідно виконати обов'язкову умову – вирішити територіальні суперечки.
Звісно, ця умова є важливою для Альянсу. Наприклад, Румунія вирішувала територіальні суперечки з Україною в міжнародних судах, щоб стати членом НАТО. Схожий шлях проходили балканські країни. А проблема територіальних суперечок між Косово та Сербією, які у майбутньому можуть стати членами Альянсу, триває й донині. Але ми маємо випадки, коли територіальні суперечки присутні всередині НАТО. Найкращим прикладом виступає конфлікт між Грецією та Туреччиною, а також підтримуваний останньою невизнаний світом Північний Кіпр. Тож в контексті України та її руху до НАТО відповідь насправді куди простіша. Чому ж причина полягає такої постійної обіцянки і постійного невиконання цієї обіцянки з боку НАТО? Причина одна – це Росія. НАТО побоюється дуже Росію, тому що йде така аргументація, що як тільки ми зіткнемось з Росією, буде світова війна. І це з самого початку генеральний секретар Ян Столтенберг стверджував, ми в будь-який момент, при будь-яких умовах маємо уникнути зіткнення з Росією. Це й була основна мета НАТО в сучасних умовах – уникнути зіткнення з Росією. Північно-Атлантичний альянс поки що не погодився підтримати повну деокупацію України, зокрема звільнення Криму. Перешкодами стали ядерні погрози Кремля та побоювання країн НАТО прямого зіткнення з Росією. Що ж до повного членства України в НАТО, то воно взагалі виглядало фантастикою, оскільки у такому випадку країнам альянсу довелось би одразу вступити у війну з Росією. Незважаючи на озвучене бажання НАТО уникати прямих зіткнень з РФ, Альянс продовжує змінюватись у відповідності до викликів сьогодення. Результатом Вільнюського саміту стало визнання Росії найбільшою загрозою миру та стабільності у Північно-Атлантичному регіоні. Крім того, вирішено перевести 300 тисяч натівських військовослужбовців у стан підвищеної готовності та продовжити розгортання підрозділів Альянсу з прискоренням модернізації Збройних сил країн, що входять до блоку. При цьому видання Defense Експрес приводить коментар авторитетного американського безпекового аналітика Джона Денні, який зазначає, що питання розміщення на східному фланзі передових сил НАТО залишається недостатнім, а їх розгортання гальмується. Наприклад, в рамках посилення Альянсу Канада взяла на себе зобов'язання розмістити в Європі ще 2200 військових, але з терміном виконання до 2026 року. Очевидно, що подібної реакції та сил недостатньо для протистояння можливим загрозам від РФ. Тому, якщо ми говоримо про коли ж ми все-таки отримаємо членство в НАТО, я відповідаю, коли Росія повністю розвалиться, коли від Росії взагалі припиниться будь-яка загроза не тільки Україні, а й Західному світу. Але якраз такого розвалу Захід і побоюється більше всього. Тож питання гарантій безпеки для України залишається надзвичайно актуальним. Пошук нових шляхів у безпекових гарантіях почав окреслюватися спільно з нашими західними союзниками. Сьогодні вже цей третій шлях вимальовується. Пані Стефанішин про це чітко заявила, що якщо нам не дадуть перспективи у Вільнюсі, ґрунтованої перспективи і гарантії такого членства, то ми будемо змінювати нашу оборонну і безпекову стратегію. І ця зміна буде рухатися у бік створення регіонального комплексу безпеки. І це буде основним наріжним каменем нової архітектури безпеки. Чи вона буде в Європі, чи вона буде з НАТО, чи без НАТО. Передвісником створення регіонального безпекового комплексу навколо України є заява країн G7 про умови безпеки. По суті, це дозволить створити систему двосторонніх договорів безпеки між окремими країнами та утвердити нові країни-гаранти у питанні гарантій безпеки для України. При цьому це об'єднання може існувати, не виключаючи саме НАТО, і до нього можуть доєднуватися країни, які не є членами Альянсу. Тому що в такій архітектурі безпеки, нової європейської безпеки, вже зацікавлено багато країн. І ми бачимо, що G7 – це ж не тільки країни НАТО, а Японія, наприклад. Розумієте? Яка та ж має величезний економічний потенціал. І коли ви мене питаєте про це питання, хто б мог війти? Так вона вже це вість формується. Перш за все, це Британія, Польща і Україна. Британія, ви знаєте, є лідером більшості ініціатив в допомозі України відстояти свій державний суверенітет і повернути свою територію.
І ця країна є найбільш рішучою. І вона зацікавлена в формуванні такої регіональної безпеки. Саме НАТО хоч і погодилося вилучити вимогу про ПДЧ для України, проте не надало переліку умов, які має виконати наша держава. Разом з тим вже визначено механізм оцінювання виконання реформ на шляху до Альянсу. Ним стане річна національна програма. Це документ, який після Бухарестського саміту щорічно розробляє українська влада та візує український президент. Це програма також, яка передбачає багаторічні реформи в сфері політики, економіки, зміцнення верховенства права, закону боротьби з корупцією. І прогрес у виконанні, необхідний для вступу реформ, оцінюється міністр закордонних справ. Вона передбачає велику кількість системних змін, розрахованих на роки. Однак їх зміст постійно оновлюється. Тож в умовах затяжної війни і неможливості вступу в НАТО до її завершення, регіональні союзи стануть основною гарантією безпеки для України. Однак політичні здобутки саміту все ж таки наблизили Україну до перемоги. Зокрема, країни Великої Сімки зобов'язалися надати Україні зброю для довгострокового протистояння з ворогом. Передбачена і інтеграція українського оборонно-промислового комплексу у справу нарощування оборонного потенціалу держави. Однак і Україна має зобов'язання, зокрема, унеможливити корупцію та зробити роботу військового відомства прозорою. Рішення країн Великої Сімки про зобов'язання перед Україною у питаннях безпеки відкривають суттєві можливості для модернізації сил оборони України у довгостроковій перспективі. Партнери зобов'язалися підтримувати нашу державу зброєю для сухопутних, повітряних та морських операцій. G7 фінансуватиме та проводитиме навчання українських військових, а також збільшить допомогу у питаннях кіберзахисту та інформаційної безпеки. Підписана на саміті НАТО декларація є передумовою до перетворення України на Другий Ізраїль у питаннях поставок західної зброї та технологій і залученості в структуру безпеки цивілізованих країн. При цьому підтримка України триватиме незалежно від політичних змін у країнах-союзницях. Якщо ж говорити про конкретику у поставках озброєнь напередодні, в рамках та після саміту, західні союзники оголосили одразу кілька великих пакетів військової допомоги. Редакція видання «Слово і діло» наводить інфографіку військової допомоги, яку пообіцяли Україні до та під час саміту у Вільнюсі. Наприклад, Німеччина пообіцяла передати 2 пускові установки ЗРК «Петріот», 25 танків «Леопард-1» у модифікації А5, 40 БМП «Мардер» та додаткові броньовано-евакуаційні машини. Крім того, буде поставлено ще 20 тисяч артилерійських снарядів 155-го калібру та безпілотники «Луна». Весь пакет військової допомоги оцінили у $600 мільйонів. Уряд Великої Британії погодив передачу Україні близько 70 одиниць бронетехніки та боєприпаси до танків «Челленджер-2». Передбачено також фінансування відновлення техніки та створення центру реабілітації для військових. Ну, як казала Франція, було оголошено, що передає нам далекобійні ракети «Скалп», частини з яких вже знаходяться в Україні. Це аналог британських пологових «Штормшедов», які ще виробляються у Франції на потужностях заводу МБДІ. Оскільки ці ракети є аналогами «Штормшедов», вони так само застосовуються з українських фронтових бомбардувальників Су-24М і мають дальність 250 кілометрів. За короткий час ракети довели свою ефективність у знищенні тилових об'єктів противника на сході та півдні України. За даними ЗМІ, саме під час удару ракетами «Штормшедоу» по штабу окупантів був вбитий заступник командувача Південного військового округу РФ генерал-лейтенант Олег Цоков. Своєю чергою Норвегія згодилася поставити Україні 2 пускові установки ЗРК «Насамс», а також 2 центри управління до комплексу. Чехія суттєво посилить армійську авіацію сухопутних військ України штурмовими гелікоптерами та поставить ЗСУ близько 100 тисяч великокаліберних боєприпасів. Свою підтримку Україні висловили Канада та Австралія, які продовжать поставки бронетехніки. Нідерланди, Бельгія та Люксембург профінансують закупівлю та модернізацію для України бронетранспортерів М113. Ці бронетранспортери оснастять дистанційно керованою системою озброєння й установкою для кулемету калібру 7,62 або 12,7 мм. Але найбільшу військову допомогу нам пообіцяли Сполучені Штати. Напередодні саміту було озвучено, що ми отримаємо боєприпаси до систем «Хаймерс» та «Петріот», 155 та 100 мм артилерійські снаряди, протитанкові ракети «ТОВ», високоточні
технічні авіаційні боєприпаси, гранати та касетні боєприпаси. Також Україні буде передано 31 155-мм гаубиця, 32 БМП «Бредлі», 32 бронетранспортери «Страйкер» та 37 одиниць логістичної техніки. А вже 19 липня Пентагон оголосив про новий пакет військової допомоги Україні на 1,3 мільярда доларів. У складі нового пакета військової допомоги від США Україна отримає 4 зенітно-ракетні системи «Насамс» та ракети, 152-мм артилерійські постріли, обладнання для розмінування, протитанкові ракети «ТОВ», безпілотні авіаційні системи «Свічблейд» та «Фенікс Гост», високоточні авіаційні боєприпаси, засоби виявлення протидії БПЛА та РЕБ, 150 бензовозів, 115 тактичних автомобілів для буксирування та перевезення техніки, 50 тактичних машин для евакуації техніки, обладнання для охорони портів та гаваней, тактичні захищені системи зв'язку. Тож переозброєння та насичення Сил оборони України західним озброєнням для протистояння РФ продовжується. Наступним кроком мають стати спільні технологічні проекти з Україною та освоєння виробництва західної техніки. І саме те, що сьогодні Захід визначився озброїти Україну наскільки можливо для остаточної нашої перемоги, це теж правда. І от саме за ці формування були висловлені в заяві G7. І щодо технологічної передачі, і щодо постачання, скажімо так, можливості для розробки виробництва саме власне України, тих необхідних видів озброєння, це все створює нам набагато-багато великі для подальшої перспективи. Саміт НАТО приніс і непрямі, але вагомі здобутки. Зокрема, Туреччина остаточно відступилася від Росії, а військово-технічне співробітництво з нею може суттєво посилити Збройні Сили. Крім того, стало відомо, що Швеція таки стане країною НАТО. А це означає, що зашморг на шиї кремлівських загарбників таки почав затягуватися. Для України за підсумками рішень НАТО можна виокремити три основні здобутки: це затвердження багаторічної програми практичної допомоги, створення ради Україно-НАТО та скасування вимоги щодо плану дій щодо членства в НАТО. Якщо більш детальніше говорити про раду Україна-НАТО, то цей орган замінить одноіменну комісію, яка була лише консультативним форумом на рівні міністрів та військового керівництва. В рамках ради Україна та країни НАТО посідають місце як рівноправні складові. Це і є основною відмінністю від комісії. За словами керівника НАТО Янса Столтенберга, Рада значно розширить співробітництво та залучення України у процеси в самому НАТО і дозволить проводити зустрічі на рівні глав держав і урядів. Ця структура є значно сильнішою та важливішою, ніж звичайне партнерство. Збільшення підтримки підкріплюється й вже згаданим вище рішенням країн Великої Сімки про спільну декларацію про підтримку України. В обмін на реформи Україна отримає всебічну підтримку у питаннях безпеки та відбудови. При цьому у Кремлі ротом речника Путіна Піскова вже заявили, що рішення у декларації G7 зазіхають на безпеку Росії. Насправді, просто сьогодні Захід оцінює реальний стан справ. І щодо нашого контрнаступу. Коли ми планували наш контрнаступ, ми не передбачали, що Путін для того, щоб його зупинити, сьогодні перекине в Україну всі збройні сили Російської Федерації. От і від собі, всі збройні сили, які боєздатні є в Росії, вони сьогодні знаходяться в Україні. Тобто це і щільність, боєприпаси, все, що в нього є, він сюди кинув для того, щоб зупинити, надати можливості там успішно, тобто зупинити, затягнути війну. І зрозуміло, що для цього всього потрібно ще більше техніки, ще більше часу для того, щоб просто перебити всі його збройні сили. Іншим успіхом України є підписання 11 державами меморандуму про навчання українських пілотів на американських винищувачах F-16. При цьому зазначається, що українські пілоти, техніки та інший персонал візьмуть участь у розробленій навчальній програмі, до якої можна буде включити й інші західні бойові літаки. Учасниками коаліції для навчання українських пілотів стали Бельгія, Британія, Данія, Канада, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія та Швеція. Але українські експерти зауважують, що досі не прийнято рішення про передачу Україні далекобійних ракет «Атакамс», що значно вплинуло б на рішення Німеччини про передачу нам крилатих ракет «Таурус». Подібна ситуація стосується і винищувачів. Зазначається, що за умови політичної і фінансової підтримки поставки щонайменше 24 F-16 та 24 F-18 з відповідним озброєнням можна здійснити вже восени 2023 року. Та поки триває обговорення поставок Україні більшого
обсягу далекобійної зброї, НАТО святкує дипломатичну перемогу. Альянсу вдалося дійти згоди з Туреччиною щодо членства Швеції. Констатуємо, що вплив Туреччини на міжнародну політику значно посилився. Одразу після саміту президент країни Ердоган розпочав турне країнами Перської затоки і підписав багатомільярдні контракти на продаж озброєнь. Наприклад, Саудівська Аравія придбає турецькі безпілотники Акінджі, які оснащені українськими двигунами розробки Івченко Прогрес. Це серйозна ознака того, що військове співробітництво між Україною та Туреччиною посилюватиметься і надалі. Саміт НАТО багато чому навчив українців. Зокрема, зростає переконання, що Україна сама має створити зброю помсти. Передусім далекобійні ракети та потужні дрони. А на цьому етапі війни саме вітчизняні оборонні технології стають найкращими гарантіями. Бо за їх допомогою можна успішно атакувати ворога, безвідносно від того, що думають в країнах Північно-Атлантичного альянсу.